самій крові скільки у меду, не знаю, магній, там, сірка, фосфор, залізо, приблизно щось подібне наведені дані і тим, що мед, коли споживається людиною, корисний тим, щоб без додаткових затрат, там, перевитрат енергії, ніж звичайні якісь цукри, він з користю застосовується організмом для підтримання всіх там функцій. Значить, ну, серед ферментів, тут зазначено вже окремо, там ще буде це діастаза, амілаза, каталаза, фосфатаза. Досить цікаві ці бактерицидні властивості, ми ще поговоримо про це, вітаміни, які містяться. Давайте трошки далі, тут у нас буде конкретно. Значить, амінокислоти. Там в меду є амінокислоти. 20 амінокислот говорять, що є в меду. Значить, але знову ж таки, їхній вміст невеликий в тих меду, щоб їсти мед ложками, щоб поповнити організм в тих амінокислотах замінних ензимів. Наведені дані, які є, коливаються вони від походження, ботанічного складу цього меду і як переважається. Джерело амінокислот, по-перше, в меду – це переважно від ферментів, те, що залишається, від невеликої кількості, ми знаємо, що в мед входять пилкові зерна. Пилкові зерна в основному, що є джерелом білку. І от саме це також слугує в переважній більшості джерелом отих амінокислот, які знаходяться в меду. Серед вітамінів, та вітамінів теж чимало знаходиться в меду, ви можете побачити. Значить, за кількістю, бачимо, десь зараз, по-моєму, є в таблиці, може зручніше буде, в меді в середньому, там 100 грам, тут в одному граді, вітаміни В, бачите, групи. Варто зазначити те, що ну, досить мало, і от автори, оці автори пишуть, що в меду немає таких вітамінів, як вітаміну D, вітаміну Е і вітаміну А. Тобто три вітаміни, які в меду немає. Давайте допишемо, що було. Це наші продукти. Тобто це, якщо подивитися по кількостях, це не мед, не вітамінний продукт. Значить, кислот органічних там досить багато. Мурашина, остова, масляна, бачите, каприлова, капронова і ряд інших. Значить, важливе місце має глюконова кислота, яка розкладає глюкозу і фермент буде перший, буде один із ферментів, глюкозооксидаза, яка приймає участь. Всі говорять, що мед має бактерицидні властивості. Да? Значить, йдемо до слайду про бактерицидні властивості. Є такий манукамед. Чули? З його відомими бактерицидними властивостями. Значить, ну, в середньому скільки чого загальна кислотність за pH залежить, ви бачите, від умов, взятку, комп'ютер переводить по-своєму. Різна кислотність різних медів. Так, ферменти, ще раз. Основним ферментом меду це є інвертаза. Значить, крім того, є амілаза, або діастаза, її називають каталаза, пероксидаза, інші ферменти, які там. Значить, зрозуміло, що призначення інвертази виділяється, вона, ви знаєте, гладковими залозами пофарингеальними. Ці залози в певний період життя в бджіл виділяють зовсім іншу речовину. Що вони виділяють? Хто? Маточне молочко. Для молодих бджіл-годувальниць там до 18-денного віку, 12-18-денного віку найбільш що якісно функціонують оці гіпофренеальні залози, це бджоли-годувальниць. А після того
бджоли переходять, стають льотними, грубо кажучи, з 21 дня, і ці залежі вже виділяють фермент нейротази, який розщеплює сахарозу. Ну, амілаза є у маточному молоку. Значить, є і каталаза в меду, але як вона туди потрапляє, теж по джерелом каталази є ректальні залози. Вроді мед не звідти робиться, да? Тому вчені поставлять питання, де взялася каталаза. Бо виділення є, от, ну скажімо, організм бджоли її виділяє, вчора про що проговорив. А матка? Матка, вона ж, в общем-то, за пределами улі її виходять, видружена там. Чого за неї підбирають? Ви так Значить, ну, діастазна активність і оця діастаза, є такий показник, який діастазне число. Воно, що воно значить, конкретно визначить там кількість розчину, скільки там треба цієї амілази для розщеплення розчину крохмалю, скільки часу пройде. Це ми ще торкнемося цього часу, цього визначення в іншій темі. Значить, і от показник діастазне число, якби воно характеризує в цілому, якби за одним ферментом, якби ферментативну активність меду. Діастазне число. Тому, умовно кажучи, ми можемо визначити це діастазне число. Воно про якість меду особливо, воно говорити ну, мало що буде, тому що це діастазне число настільки широко коливається в медах різних сортів. Наприклад, найнижче воно в акаційному меду. Може бути 7 одиниць готи. Може бути, наприклад, там, в різнотравних медах воно за 25, колись там читає в інтернеті є лекції одного такого фахівця бджолера, який як безслізний послухати професора, він себе називає, коли він говорить про мед сибірський мед, ну, з російських, я забув, як його прізвище. Кашковський. А? Кашковський. Ні, ні. Ви ж називаєте. Це я забувся. Десь треба подивитися. Ну там такі речі, навіть про той мед, там таке говориться. Ну там як він є дистриб'ютором там компанії якоїсь, і там продукції баночки, разі, тенторіум, да. От у них чого саме класне тобі. Да, і там 60 одиниць чи 50. 50. Але в принципі до чого воно досить гарно покаже ті меди, які нагрівалися там більше 50 градусів. Да, ферменти досить такі ніжні, вони руйнуються швидко. Я вам наведу дані по тому, як змінюється нагрівання впливати на те, що буде відбуватися від сміданку. Давайте так, вроді нагрівання скажемо. Одні меди мають більше ферментів, зазначити, що небагато ферментів конюшини, бо воно в білої акації мало їх у фальсифікованій продукції. І колись за стандартом, старим ГОСТом, коли там є такий показник, ми дійдемо до того, що саме одиниць йоти, скільки має бути, не менше. І от там, по-моєму, було в старому чи 9 записано, чи 10. А акація часто натуральний мед, але одиниць йоти, там я кажу, траплялося і 7, наприклад. То була така сноска, що для меду із акації допускається нижче, ніж рівень ну, в стандарті встановлений одиниць йоти. Але якщо поговорити, забігаючи наперед, ну, фальсифікований мед, ну, цукровий мед, який бджоли будуть перекладати, то там теж саме буде всереднений показник діастази, який не буде говорити, що це мед фальсифікований. Досить тяжко, забігаючи в іншу тему, відрізнити мед. Цукровий мед, який бджоли переробляли, від натурального. Уже зважаючи на те, що ми побачили, що нектар у природі, який буває, за даними, 100% сахароза. Ну а цукровий, цей цукор білий, який ми даємо, хай за різними даними, там ще 2% буде якихось речовин таких, знаєте, сторонніх в процесі переробки, що там додавалося. Не особливо буде, скажімо так. Він же у спирті сахара розтворимо, а фруктоза ні. Якщо спирта чистого наліть і хорошо перемішати, то уровень, якщо сахар упаде, правда. А на мішок стільки спирту треба. Так чуть-чуть пробу взяти. Значить, ну, от дивіться спалю. Конкретно, так? Да? Інвертази і значення вже говорили. Діастази.
розкладається крохмаль і визначає діастазу число, тобто кількість мілітрів 1% нарощених крохмалів, що розкладає за одну годину в одному грамі. Величина, бачите, цього числа залежить від складеного, говорить, від багатьох факторів. Так, значить, каталаза. Каталаза – фермент, який розкладає перекись водню, виділяється інгректальними залозами, і значення для бджоли він має, в меду він є, як я сказав, але значення є зовсім інше для організму бджоли. Тобто для успішної зимівлі, для довгого безобльотного періоду, щоб бджоли могли не поношуватись, а і в товстому кишечнику не розвивалися різні патогенні мікроорганізми. Так, ну, знайдена протеаза, ліпаза, глікогеназа, кислофосфатаза, пероксидаза, ліпоктаза, аскорбінатоксидаза і інші речі. Значить, падальний мед. Ми вже з вами знаємо, з чого він робиться. Бачили в табличках, що в ньому відрізняється від квіткового меду. Де його бджоли збирають, тут ще раз наведено на яких рослинах переважно. Значить, можливо, тут можна додати ще інколи, наприклад, бджоли можуть збирати не тільки от падь конкретно, сік рослин, а можуть ще збирати і, ну, за таких умов, наприклад, соки рослин, от, наприклад, чи в саду, так як оси переважно ми бачимо, да, там вони гризуть ці стиги яблука, груші і все таке інше. В принципі, бджоли також можуть збирати сік рослин, ну, плодів, скажімо так, і переробляти їх в мед. Це можна так додати третім пунктом. Це буде також мед за походженням тої групи падових медів, тому що ці різні соки солодкі, вони також у своєму складі мають там сторонні ці речовини, маю на увазі якісь мінеральні речовини, які будуть збільшувати в кінцевому результаті вміст неперетравних речовин. Колись ми дійдемо, можливо, я на це ще вам зверну увагу, коли ми йдемо характеризувати різних сортів, чи десь потрібно вам привести, зараз на словах покажу таку табличку конкретно, як в кожній сорти меду, медів характеризується вмістом неперетравних речовин, ну, відсотків. То почнемо з цукрового меду. Те, який ми, пасічник, наприклад, в кінці літа згодував цукор, сироп, бджоли переробили в мед. В такому меду вміст неперетравних речовин буде знаходитися у відсотках, у межах десь до 0,5%. 0,5%, ну, в середньому. Да? Значить, якщо взяти якийсь світлий квітковий мед, там буде в межах десь 1,2%, десь близько 1%. Якщо це взяти темні меди, гречаний або ще падовий мед, значить, вміст неперетравних речовин там буде більше 1,5% до 2%. Значить, це говорить про те, от по цьому показнику, які меди кращі для зимівлі бджіл. Тобто ті меди, в яких менше перетравних речовин. Це говорить про те, що вона більше з'їсть, а менше відкладеться, не, да, в товстому кишечнику. Такі меди будуть кращі. Тобто всі світлі, ну, світлі меди, неправильно я сказав, бо ось теж світлий мед, правильно? Але він для зими непридатний. Так. Ну, органолептичні показники квіткового і падового меду. Значить, колір загалом від прозорого безбарвного до коричневого темного. Переважає світлі тони, світло-янтарний, темно-бурий, з хвойних світлів. Ну, от я сказав, що от такий один зразок, як падовий мед, ви бачите, якого він кольору. Аромат. Ну, аромати квіткових медів досить різні. Аромат падового меду. Ну, такий специфічний, розпонюхайте тут дехто. Значить, смак. Солодкий, менш приємний, іноді з гіркуватим смаком. Смак квіткових медів, говорити якісь про щось конкретне тут не варто, бо різні меди характеризуються різними консистенцією. Значить, консистенція, вже ми з вами говорили, ось ви можете побачити, квіткових абсолютно різна. Падові меди, тут вже, як то кажуть, ми вже згадували, що з одних видів рослин, якщо там з хвойних бджоли збирають, він буде
ну, довше не загустіє. Якщо це такий мед, чи там зібраний від тлі, тобто є шанси, що він буде швидше загустювати. Але в всякому випадку, якщо подивитися, досить йому вже, ну, вік не свіжий, скажімо так, а консистенція в нього така, я б не сказав, що вона там тверда. Ви бачите, фракція така, посередня кристалізація, кристали невеликі і є така рідка фракція тут знаходиться. А якого це года ми зібрали? Я не знаю, не пам'ятаю. Вже, по-моєму, років 2 він у нас стоїть. Зачисли Андріашу. З часом є ще такий у нас там стенд. Я не знаю, скільки йому років, ще за тих часів, коли тут було бджільництво, може з тих 50-х років ще й Поліщук учився. Там в флакончиках, ну, були такі сорти меду, в пробірку, там в кабінеті стоїть по собці. То там вже не можна розібратися. Цей мед, він якийсь почорнів весь. Да. Тому, хоча говорять, що з медом мед тривалий час зберігається, його там викопували і все таке інше. Але сьогодні ми коли говоримо, що в принципі темні меди, навіть от гречаний мед, після 2 років його вже там відбуваються певні зміни. І якщо досить так слідувати вимогам, ну, які приводяться до меду, за тим же самим таким продуктом гідроксиметилхлорофурол. Тобто гречаний мед, ну, я чув це з фахівців, з вуст фахівців, які займаються скупкою, перекупкою і фасуванням меду, фірма Бартнук, наприклад. Сам директор говорив, що навіть той мед, натуральний мед, але в процесі зберігання через рік, коли ми проводимо аналіз на цей компонент, зараз ми йдемо до цього трошки глибше, тому вже він якби не проходить за цим показником. Тобто в процесі зберігання в меду дещо відбувається. Звичайно, він не стає якимось серйозним ядом, але свіжий мед, він є свіжий мед, так само як свіже м'ясо одне, а в процесі замороження зберігання якісь властивості в ньому втрачаються. Так само і в меду, наприклад, щось набуває якісь якості змін, менше в ньому складних цукрів, в той же час щось змінюється, збільшується і все таке інше. А пчоли цей фурфурол, вони не перерабатують, якщо от вони з'їдять? А ж якщо перерабатують, ні 40 днів живуть, переработали здохло, ти навіть знати не будеш. Скальмі весною після облити, і все. Ну, хто знає, чи вони його переробляють. Цей мед вони беруть, будуть поїдати, нічого страшного з ними не відбувається. Що буде в новому меду, який вони перероблять? Ну, питання, не знаю. Наскільки воно там знову буде підвищене. Це продукт розкладу цукрів. Можливо, воно і не позначиться. Значить, сьогодні це новий ГОСТ, який прийнятий в 2005 році на мед. Раніше не було, які відмінності. Раніше був мед одного сорту і все. Сьогодні за новим ГОСТом є мед вищого гатунку і мед першого гатунку. Різниця в чому полягає, можемо розібратися. В основному це по воді. Значить, ви бачите, раніше там було вміст води не більше 21% за старим ГОСТом. Тут нам розділили, що якщо ви бачите, від 18,5 до 21, значить це мед першого гатунку. Якщо менше 18,5, це мед вищого гатунку. Ну, на практиці всі меди, зрілі меди, от такі ми перевіряли, 17,5% вміст води. Тобто за водою зрілі меди вони проходять на раз-два на ураду вищого гатунку. Маса відновлюваних цукрів відсотка. Ну, відновлювані цукри, кажуть, що це неправильно. Треба вживати редуктовані термін цукри. Це мається на увазі глюкози і фруктоза разом. А це 80% це вміст глюкози і фруктози. Тут 70%. Масова частка сахарози. Бачите, не більше, ну, рівна до 3,5% сахарози, це, а для цього 6%. Діастазне число 15, не менше, тут не менше 10. Вміст гідроксилфурфуролу на 1 кг, не менше 10 мг, 25. Ну, це такий продукт, який ми ще поговоримо. Согласно этой таблице, получается, те меда, которые содержат сахарозу в основе, не проходят. Ну вот массовая доза сахарозы не более 3,5%.
Ну, переважно більше ці дивіться. А там 100%, так що ж? Ні, де? То нектар. Нектар. Перші таблички – нектар. Це ж не переробляють. Я приводжу для того, що наголошую, що то нектар. В меду, за різними даними, воно там коливається теж десь в межах. Але суть в тому, що вміст сахарози в меду, якщо її поміряти тільки відкаченому і через 2-3 місяці, то її вміст там вдвічі зменшиться. Тому що та інвертаза, яка там в меду є, вона буде свою роботу робити потихеньку. Якщо це мед ще рідкий, при кімнатній температурі досить інтенсивно буде проходити далі розщеплення вмісту і зменшуватися. Так, ну, кислотність в міліеквівалентах, тут зазначені проблем, фермент, електропровідність, такі зазначені показники. Органолептика. Органолептика. Значить, це ось старий ГОСТ, який був, і новий ГОСТ. Значить, колір не нормується, тут вже описано, от, які мають бути, бачите, смак солодкий, приємний був, тут ось розписаний, аромат специфічний, приємний, слабкий, сильний, мідний, безсторонній здатний, консистенція, не нормувалася, рідка, різка, дуже різка, щільна, кристалізація, не нормувалася, ну, написали, дрібнозернисті до крупнозернисті. Ну, щось вписали, що воно значить. Ознаки брудіння. Без ознак закисання брудіння, тобто без шуму цієї і все таке інше. Механічні домішки не дозволені. Фармакологічні, якщо говорити про мед в цьому аспекті, в літературі написано дуже широкий спектр. Є специфічна література, як я кажу, з точки зору апітерапії, де це все розписано, є клінічні якісь випробування і все таке інше, можете прочитати, що, для чого він там не застосовується. Я сильно на цих моментах медичних не наголошую, те, що описується, тим і приводимо. Фахівці мають більше обґрунтовувати те, на що воно впливає. Одні говорять, люди, які не можуть їсти меду, там, чи при цукровому діабеті, чи можна, чи не можна. Ну, тут фахівці одні радять, що можна в невеликих кількостях, інші не можуть. Можливо, тут якась індивідуальні мають бути речі. Тут не можна так просто пасічнику. Інколи бувають такі пасічники, що зразу ставлять діагнози, що можна все. Але ви знаєте, що можуть бути люди, які взагалі йде алергія на продукти бджільництва. Значить, є певні дози теж ж меду, да? Десь ми йдемо до харчових показань, скільки там можна їсти. Це якась російська пчола. Чи що? Наша, не українська пчола. Значить, за кольором меди, коли вже так тут виборгали тиждень, трошки зору, розбиратися. Є такі таблички, в яких описано різні меди, різні кольори є. Зараз я вам приведу, але їх так можна взяти до уваги, подивитися, тому що на практиці таких сортів медів рідко хто зможе отримати. Ну, що ми читаємо смаком і запахом?